Вітаю на каналі Деніс Френлі, з вами той самий Деніс Френлі. В цьому відео розкажу, що вам взагалі сьогодні чекати, які відео на 26 червня 2022 року. Перше, що вийде на каналі, це відео, здається, що вийде на каналі. Друге, це вийде відеокліп, так, один, більше робити не буду, один відеокліп сьогодні на 26-те. І реакція на ці два соки. Коротше, одного дня, десь пару днів назад дали один, ще через пару днів другий. Ну, коротше, буде більша реакція, просто перелють ці два соки у стаканчик, прореагуємо від 0 до 10. Ось така сьогоднішня наша реакція. Ну, хотілося б піти в магазин. До речі, тут є сільпо, а в нашому моєму містечку сільпа взагалі немає. І в сільпо там більше, ну, теж є годні продукти, таких, яких немає в моєму містечку. Але, на жаль, я не можу купити, тому що... Чому? Тому що нема грошей, і ти не можу... Нема, коротше, грошей, то я вже мушу реагувати, бо, розумієте, всі гроші віддалися в харчування, які нам дають, і ти даєш харчування, і тому... Заплатив все повну вартість за харчування, і тому вже не маєш грошей. Там пару гривень, але то, що я хотів купити, і там такий, знаєте, є напій, продається Доктор Пепер. Я в житті ніколи Доктора Пепера не пробував. Це щось наподобі Кока-Коли, здається. Хотів попробувати, але нема грошей. Може, якщо вийде на днях, куплю і знімлю реакцію. Але сьогодні в нас реакція на оці два соки, тому чекайте сьогоднішню реакцію. Значить, давайте ще раз пройдемося. Значить, що вийде на каналі, тобто це відео, відеокліп, реакція на два соки і під кінець YouTube-шорти. Тому такі справи. Не знаю, ще сьогодні підемо, може в ресторан, може щось в ресторані познімаю, але не обіцяю. Може буде фотки, може буде шорти. Скоріше всього YouTube-шорти буде, як і в ресторані їм піцу. Може хочемо з батьками поїсти піцу, ну не знаю, що получиться, знімлю YouTube-шорт. Хіба що. Такого відео, напевно, знімати не буду. Тому ось весь графік на сьогоднішнє 26 червня. Чекайте відоси, я пішов знімати. Бувайте. Йоу.